Осінні танці. Катерина Перелісна. Вітер взяв сопілку в руки. Ду-ду-ду. Хто зі мною потанцює у саду? Захиталися жоржини. Може, й ми? Тільки ти нас над землею підійми. Шкода часу, вітер каже, підіймать. Видно, вам не доведеться танцювать. Тут як зірвуться листочки із дубка, із вербички, із берези, із клинка. Хто червоний, хто жовтавий, хто рудий, а хто трішечки зелений, молодий. Як закрутяться у танці угорі, і низенько над землею у дворі вітер кинувся за ними. Ой, ду-ду, от хто вміє танцювати до ладу.